Підприємство «Комунгоз» складається з 5 підрозділів. Тобто, напевно, тут багато людей, які ще не знають. Є енергетична служба, є служба благоустрою, транспортний цех, а також служба організації дорожнього руху. Кожна служба по своєму напрямку має певний вид робіт і діяльності. Так, і все-таки основна робота – це благоустрій міста, тобто вивіз і заховання побутових відходів, а також прибирання, підмітання міста. Звіт досить такий об'ємний по тих роботах. Якщо я можу читати його довго, є потреба зачитувати. Якщо є потреба, не матеріали мали. Можливо, є запитання до Володимира Тарасовича. До нього завжди є запитання, правда? Я знаю, кожен день звертаємося. І старости, і депутати, і жителі, і міський голова. Всім постійно треба щось від Володимира Тарасовича, від комунального підприємства. В них така робота. Але я хочу відмітити і направду подякувати за роботу, бо непрості умови, і взимку було дуже непросто. І зараз об'єми величезні, навантаження величезне. Одне місто, коли було раніше, і місто, і 21 село – це зовсім інше. Зовсім інша конфігурація, зовсім інше навантаження. І до честі керівника, і всіх працівників, вони справляються, я би сказав, дуже добре. Якщо не сказати відмінно, Роман каже відмінно. Старости можуть оцінити. Наскільки це можливо, вони працюють, та? І це видно по місту. По селах більше старости працюють, але також і працівників комунгоспу. Я від себе і від всіх нас дякую за роботу і вважаю, що ми повинні далі так гарно працювати. Та треба допомогти. Ми зараз працюємо, ви знаєте, над тим, аби придбати ще збільшити наш автопарк, придбати техніку і для вивезення сміття, в тому числі треба нормальної сучасної техніки. Цей рік непростий, ви самі бачите і знаєте в плані фінансовому, але я переконаний, що зараз при формуванні бюджету, при обговоренні ми обов'язково мусимо знайти рішення разом з депутатами, щоб допомогти максимально підприємству, щоб якісно надавати послуги людям, би наша громада і виглядала гарною, і люди в ній комфортно проживали. Дякую, Володимир Тарасович. Чи є запитання ще? Роман Чистко хоче від громадськості. Я думаю, не буде заперечень надати слово. Перше, на вдовині, на території нашого міста, в центрі міста, знаходиться пам'ятний знак воїнам-афганцям, які загинули під час цієї війни в Афганістані. Ви зараз подивіться, в якому жалюгідному вигляді там це буває. Позаростало. Ні однієї квіти, що раніше садили, немає. От Руслана Ігорівна коли ще працювала, я до неї звернувся там буквально за 2 години було це два. Зараз там люди приходять, дітьми відпочивають далі. Нуль емоцій. Оце розсталося. Так, будь ласка, це ж центр міста. Люди приходять рідко, цікавляться. А там оці палісани, кущі повиростали, всі вчора, це ж. Дивіться, не частково правда, а частково ви вчора звернулися, сьогодні вже зроблено. Вони звідси будете йти і побачити. Ви просто кущі стережуться і цей. Ви напевно просто не побачили, пане Рома. Ви маєте на увазі військового транспорту? Я не зрозумів. Ви сказали про транспорт. Ні. Вивезення сміття. Ага. Таких більше запитань немає. Дякую. Запитання звучало, ви звернулися відразу.
відреагували, вже там роботи проводяться. Дякую. Я взагалі, ну, ще раз хочу подякувати та за оперативність, бо не всюди можуть встигати. Ну і це зрозуміло. Величезні об'єми, вони, ну, набагато виросли. І тому, як є моменти, відразу оперативно реагують. Ну і це відчутно. Дякую. Зауваження, ще пропозиції, запитання. Якщо немає, тоді голосуємо за проект рішення про роботу комунального підприємства «Комунгосп». Беремо інформацію керівника до уваги. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималось одноголосно. Дякую, Володимир Тарасович.